тоді. Ще раз скажіть, що в нього навчальна відпустка? Так. З сьогоднішнього дня на 2 тижні він продовжив навчальну відпустку. Іменно сьогодні? З сьогоднішнього. Він до суботи був. Совпадіння, як каже наш земляк, не думаю. То вже ви мусите уточняти. Ні, минулий тиждень він був в робочій відпустці з цього. Але ж він був сьогодні. Нас там не пускали просто в начальний корпус центральний. Може, він навряд прийшов, але тут він навряд чи буде, тому що він на 2 дні в начальній, на 2 тижні він начальний відпустці. Але зараз його там нема? Можете піднятися, подивитися. Та не можемо, бо нас не пускають. Не пускають, бачите, не можемо піднятися, подивитися. Помлять, кричать. А ти ж ти, Люба. Люди, подивіться. Ну давайте тоді та. Запишіть нас на прийом. Добре. На прийом на головному корпусі. Ну давайте тоді та. Двох осіб пропустіть, будь ласка, ми зайдемо, запишемося на прийом. Ну тут тепло. Закрити, будь ласка, двері, але нехай вам розпати. Тут буде. Боже, це ж правда, це нормально. Ой, не видно, деканату старшого факультету пише. Ага. Найдемократичніший деканат. Ви бачите, як дуже ваша спеціальність. Це приймальна, це кабінет декана. Ага, так, там зачинено. Добре, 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 так. Запишемося на прийом тоді. Запотіла камера. Та де ж? Ви бачите, що робили? Страшне. Та подивитись, де там вільно є. Де вільно, ми любимо мене. Камера запотіла. Запису на прийом. Зараз не зупати, що тільки по запису приходять до пана.